Спекотний літній день мешканці Верхньодніпровська зустрічають у центрі міста. Причина вийти на мітинг тут є у кожного – діти, батьки, вчителі. Всі невдоволені перспективою закриття школи номер 3. Якщо рішення приймуть, усіх дітлахів переведуть до іншої школи – 5-ї. Туди ж візьмуть деяких вчителів – 12-тьох звільнять. Ми все-таки хочемо доучитися в нашій школі. Нам потрібно готуватися більше з ДНО, чим уділяти увагу новій школі. Некоторі вчителі теж не будуть там працювати. 36% колективу йде з нашої школи. Да, і директор теж уходить. Ну, ми прийшли підтримати. Примітним також є те, що третя школа – єдина у місті, де викладають російською мовою. У нас 8 дітей сирот в сім'ї. Ми – дитячий дім прийомний. Діти прийомні, вони прийшли к нам совершенно з різних ситуацій, совершенно з різних сімей. Да, ми українці, але ми підстраюємося під дітей, як удобно дітям. Об'ясніть цьому дитину, що зараз треба розказувати щирою українською мовою. Об'ясніть, якщо він російськомовний. За словами батьків, питання про закриття школи виникає майже 30 років. Кожного разу знаходять нову причину. Аргументи цього разу – оптимізація коштів та аварійний стан будівлі. Та за словами одного з мітингуючих, в документах є неточності. Тут є ряд противоречивих даних, категорія 4. То есть это означает то, что школа практически должна идти под снос. И в этот же момент пишется, что до выполнения ремонтно-восстановительных работ. То есть для кого это оставлено? Представники районної ради в свою чергу пояснюють. Уже 10 років про цю школу точаться різні розмови, і візуальне обстеження говорило дуже про багато речей. Аудит, який дав заключення 4-й рівень аварійності, що не дозволяє проводити навчання в цій школі. Далі ми звернулись до депутатів районної ради з пропозиціями або цілими класами переходити і створити на базі 5-ї школи російськомовні класи. Начебто все логічно, однак мітингарі впевнені – школу закривають не просто так. Також їм не подобається стан навчального закладу, куди збираються перевести їхніх дітей. Школа, яка є в центрі міста, і, в принципі, вона завжди була об'єктом для бізнесменів. Завжди хотіли зробити якісь гостиниці, ще щось, але тільки не думали о дітях. Я хочу відмітити наступні моменти, що в той школі, куди переводять дітей, там дуже багато грибка. Понимаете, проблемы есть эти во всех школах. Крышу ремонтируем бесконечно. Сама крыша, которая вот здесь вот собой представляет, она сделана в виде такого бассейна. И, естественно, когда забиваются эти стуки, возможно такое, что вода потечет. Но я не вижу тут страшной такой вот проблемы, которую, в общем-то, сейчас подняли. Ведь если они сюда перейдут, они так и останутся русскими классами. Я готова преподавать на русском языке. Питання третьої школи Верхньодніпровська представники місцевої влади обіцяють розглянути на найближчій сесії райради. Однак люди кажуть, так просто свій заклад не віддадуть. Нам нужна ця школа. Ставте нам школу, пожалуйста. Аліна Цибульник, Тарас Іванов, новини 9 каналу.